спека. Зайшов палить жимолость. Так собі ягода. Всі розказують, що вона солодка, страшенна, яка солодка. Це така гіркувата, який гіркуватий смак. Господарі мої вітання, доброго здоров'ячка. Трішечки затронемо тему цьогорічного картоплеводства чи обробітку картоплі. Дивіться, попереднє відео, те, що я знімав, картопля була низька і, власне кажучи, потребувала підгортання. Ну, я нічого не робив. Я так дивлюся, що ячмінь в цьому році теж не дасть врожаю, якщо, звичайно, там нам обіцяють через декілька днів дощик. Два. Ось. Стосовно картоплі, підгортати, не підгортати. Ну, давайте я зайду. Бур'яну, якщо так, та камера, в принципі, дещо передає. Його небагато. А цей той, що в гребні, бур'ян, де-не-де, між рядком, нічим вона не кропилась, картопля, планувалось підгортання, доки в кущик був невеличкий, ну, до 10 сантиметрів, але прогноз був такий, що пішла спека на сьогоднішній день, а це вже, на, мабуть, другий тиждень стоїть, десь в районі, сьогодні у нас літо почалося. Спека стоїть десь в районі 25 градусів, обіцяли сьогодні і більше, але я так гадаю, що не буде, тому що щось воно відбулось, хоча ще тільки, ну, ранок не ранок, але вже десь 1:10 є, мабуть, а може ще й немає. Раненько я вийшов для того, щоб поговорити стосовно того, варто підгортати чи коли це треба робити. На даному моменті, якщо б пройшли б дощі, навіть от якщо пройшов би сьогодні дощ, я б 100% заїхав би, підгорнув. Я, в принципі, планував це все зробити. Але вийшло так, що дощики не пройшли. І, як показала моя практика, те, що я обробляю картопельку, нічого сюди лізти до тих пір, доки, в тому році така, до речі, картинка була, доки не з'явиться волога. Якщо я все так розгребу, то і там далі, ну, оцей ґрунт, що твердий, пішов, він більш-менш такий вологий, зверху він сухий, чому, до речі, бур'яни не ростуть. А ця частинка, вона теж суха. Що це в нас за якийсь бур'ян? Теж вона суха, і чому, звичайно, бур'яни не ростуть, але ну, скільки тут, сантиметрів 4, мабуть, сухого ґрунту. І картопля тримається тільки на тому мокрому ґрунті, який йде там десь в глибичині, куди коріння залізло. Якщо я зараз проходжу, міжрядку зроблю, підгорну її докупи, тобто вода, яка знаходиться, ну, волога, води тут немає, тут волога. Волога, яка знаходиться у ґрунті, вона вийде, зійде з ґрунту, висохне, вивітриться, випечеться, і картопля підгорить. Кожен агроном на своєму городі, так же само, як і я, планує свою діяльність, але в таку спеку проводити підгортання не варто. Навіть якщо ви не встигли зробити, і далі вже йде спека, не трогаємо цей город, хай він стоїть до тих пір, доки не з'явиться волога у ґрунті. Ну, ось другий город, така ж сама ж картинка. Бур'ян де-не-де лізе, але трогати ні в якому разі не можна, тому що бадилля посунеться.
тургор зникне, воно повисне і, як підсумок, або попідграє, в гіршому випадку взагалі воно припинить своє існування. Погода нам не дає можливості великої вологи отримати, так, на даному етапі. Берізка є все рівно, як ви бачите, росте, і непогано досить таки росте. Прослідковується така тенденція, що перші ті, що підгортання, я в тому році їх робив, і в цьому році встиг зробити по вологому ґрунту. Далі така сама ж картинка була, не трогав я в тому році, картопля в мене теж чисто стояла. Чисто стояло, і коли бадилля пішло вже достатньо великим, стало, підросло, а тоді я почав продовжувати підгортання, і начебто двічі я ще тоді підгорнув ґрунт. Що це мені дало? Це дало міжрядний обробіток, прибрало у мене з міжрядків зіллячко. Але зілля по рядку, по гребню, за достатньої освітленості, якщо взяти, наприклад, оскільки десь сантиметрів 30-40 картопля від картоплі, на даний момент вона ще, колорад з'явився, ще один, на даний момент вона ще не закрила, тінь не зробила, відповідно, якщо піде дощик, то полізе бур'ян. Ось. І тоді ми будемо її підгортати. Гадаю, що ми побачимо, як це я буду робити. Тоді буде якийсь результат. Тобто, хочете, можете підгортати, але моя така думка, що якщо за даних умов при такій спеці залізти в город, скинути ґрунт з міжряддя у гребінь, то картопля почне підгорати. Цього робити не можна. Просто прополоти міжрядку можна пройти, але знову ж таки це плоскоріз, це не глибоке розрихлювання, це не глибоке розпушування ґрунту, це буквально підрізання корінців бур'яну, який ось може в нас бути. Так, ось він нас стримить, оце його позрізати. Щоб він просух, пропав. Тоді буде все нормально. За других умов, якщо глибоко туди навіть розпушування зробити, волога звідтіля підніметься. Проходить тут на даному етапі конусними ротаційними підгортачами. Їжачками, як ми їх називаємо. Теж вже пізно, вже не варто, гребінь малий. Тобто висновок який? Для тих, хто буде працювати, можливо, дивиться вперше. В мене ще не виходить перші дні сформувати великий гребінь, але якщо займаєтеся безпосередньо вирощуванням картоплі, тобто не так, як у мене це для себе картопелька посаджена, а на продаж, то треба формувати зразу гребінь великий. Це вам дасть можливість витримувати отакі от перепади, посухоперепади. Ну, відсутність дощу, скажімо так, відсутність вологи. Від дощу до дощу. Тобто в гребні, який у вас буде, там вологи буде достатньо. Ось так. Ну, а коли вже будемо підгортати, я вже тоді вам покажу, який буде стан картоплі. На сьогоднішній день колорад у мене тільки з'явився на ранній, на королеві Анні картоплі. І тут я дивлюся, маю на увазі, вже личинки вилупилися. Тут де-не-де, навіть яйцекладок я не бачу, тому пройшов я спеціально по двом своїх участках, яйцекладок я не побачив. Так, там на біля двору два рядочки у мене, там і плюс рання картопля, там, ну, на ранній вже вилупився, покропив я сьогодні крапивоктарою, вважаю, що це такий не дуже токсичний
інсектицид, який дасть можливість, ну, скоро, скажімо так, попробувати картоплю. Ось. Ну, а тут вже подивимося, чим будемо кропити, як це буде проходити. Ну, на сьогоднішній день тривати я цю картоплю не буду. І вам не раджу в таких умовах, крім як легкої прополювання, легкого прополку, нічого робити. Ну, так як пройшовся, я вам показав, то можу сказати, що випади є. Давайте я стану збоку. Випади по... Ну, скоріше всього, не зійшла, але могли бути і пропуски. Тобто десь я гаву спіймав. Так от подивишся, кущики стоять десь в районі 27-30 сантиметрів. Десь розкотилася картопелька, десь немає її, але там, де немає, то раз, два, а далі там вилазить, ну то порчена картопля. А так, в принципі, нормально. Будемо чекати на врожай. Невеличкий такий огляд своєї картопляної ділянки. Обговорюємо. На все добре, бувайте здорові. Все буде.